Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Плюс 8. За добу на Дніпропетровщині виявили 8 нових випадків коронавірусу. Інфекцію лабораторно підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда та Широківського району. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В той же час по Україні зареєстрували 2 чергові антирекорди. Станом на ранок 17 червня в країні захворіло на коронавірус 758 осіб. 31 людина померла. Очільник МОЗ Максим Степанов відзначив, щоб не допустити погіршення ситуації, треба старанно виконувати протиепідемічні рекомендації. COVID-19 – це не іграшки. Не треба до нього відноситись легковажно. Дотримуйтесь тих правил, тих рекомендацій, про які завжди наголошує Міністерство охорони здоров'я. Користуйтесь масками, користуйтесь антисептиками, дотримуйтесь соціальної дистанції. Ви бачите на статистику, яка кожного дня надається Міністерством охорони здоров'я, і вона останній тиждень дуже сумна. Поки не штрафуватимуть. Верховна Рада заборонила нараховувати штрафи за кредитами у період карантину. Відповідне рішення підтримали 344 народні депутати. Законопроєкт передбачає внести доповнення до Господарського кодексу України, відповідно до яких в разі прострочення позичальником у період карантину або у місячний термін після його завершення виплат за договором, він звільняється від штрафу. У Дніпрі продовжують ліквідовувати наслідки негоди. В ніч проти 17 червня по місту працювали бригади «Міськсвітла», «Міськзеленбуду» та «Спецтехніка». Комунальники прибирали повалені дерева, гілки, усували обриви дротів і розчищали від мулу та сміття трамвайні колії. Допомагали аварійним службам і рятувальники. Розпилювали та звільняли від дерев проїжджі частини, прибирали величезні гілки з машин, а паралельно з цим гасили пожежі. На січових стрільців у Дніпрі приборкували полум'я на складі. Вогонь знищив там вторинну сировину на площі 60 квадратів. На трасі Дніпро-Миколаїв рятувальники боролися з пожежею у вантажному авто. Вогонь швидко загасили. Як з'ясували вогнеборці, у вантажівки загорілося колесо. А в Новомосковську ДСНСники врятували чоловіка. Пожежа виникла всередині квартири на 8-му поверсі багатоповерхівки. Вогонь потушили, а чоловіка винесли з помешкання і передали медикам. Тиждень без газу. У селі Єлизаветівка Петриківського району без блакитного палива понад 1000 будинків. Мешканці обурені і готові перекрити дорогу. Щоб допомогти споживачам та представникам газопостачальної компанії порозумітися, у Петриківській райдержадміністрації провели нараду. Газовики кажуть, газ відключили для проведення профілактичних робіт. Щоб продути систему, яка наповнена повітрям, фахівцям потрібен доступ до газового обладнання. Проте частина населення відмовляється його надати. Вони переживають, що ми їм пломбуємо, відключаємо газ в помешкання і вимагаємо додержання законності, так як це прописано в законі України і правилах систем газопостачання, в законі про ЖКХ щодо обслуговування системи газопостачання, так як власник відповідає за безпечне користування та обслуговування системи газопостачання. І вони переживають, що ми їм не відновимо природний газ. От. І цим нам блокують проведення своїх робіт. Газопостачальна організація та споживачі, жителі села Єлизаветівка, перебувають у господарських відносинах і між ними діє договір на постачання газу. Звертаю увагу на те, що з однієї, з другої сторони, діючим законодавством визначені ряд повноважень, які передбачають беззаперечний доступ до газового обладнання для того, щоб врегулювати взагалі і завершити процедуру цих ремонтних робіт. У Павлограді знайшли чергову плантацію коноплі. Нарковмісні рослини знайшли на городі 30-річної місцевої жительки. Загалом в неї вилучили майже 600 кущів. Також у будинку знайшли марихуану та саморобний пристрій для вживання наркотиків. Все направили на експертизу, проводиться розслідування. А у Васильківському районі знайшли коноплі між соняшником. Поліцейські кажуть, майже 3000 нарковмісних рослин були доглянуті. Їх ретельно обробляли та прополювали. Власницю поля встановили. В рамках розслідування з'ясовуватимуть, чи причетна вона до посівів.
На Дніпропетровщині ремонт найпроблемнішої ділянки Нікопольської траси на фініші. Зараз на кільцевій роз'їзді шляхів на Нікополь і Марганець укладають верхній шар асфальту. Коли підрядники завершать роботи, загалом будуть оновлені 24 кілометри шосе. Перебіг ремонту бачила і наша знімальна група. Нікопольську трасу Р-73 почали ремонтувати у 2019-му. Оновили 4 кілометри шляху. У 2020-му взялися за ділянку в понад 20 кілометрів. Капремонт добігає кінця. На дорозі вже уклали вирівнююче покриття, а узбіччя облаштували водоскидними лотками. Наразі переважна більшість техніки зосереджена на кільцевій розв'язці перетині доріг на Нікополь і Марганець. Там укладають верхній шар дорожнього одягу. На даний момент відбувається на 66-му кілометрі дороги Р-73, де виконуються роботи по укладці верхнього слою асфальтобетону. Тепер був укладений вже нижній слой, зараз йде верхній. В общем, закмикаємо кольцо. Поки тривають ремонтні роботи, автівки рухаються в реверсному режимі. Незабаром на магістраль нанесуть розмітку, встановлять дорожні знаки. За планом відремонтувати ще одну проблемну ділянку протяжністю 18 кілометрів. Вона від межі Нікопольського району у напрямку Тумаківки до села Чумаки. Проєктно-кошторисна документація вже готова, зазначив очільник області. Для мене ця ділянка від з'їзду з траси на Запоріжжя до сюди, до Нікополя, на дві частини розділилася. Перша – це з таким сумним настроєм, друга – з гарним настроєм. Це автоматично залежить від якості дороги. Довжина Нікопольської траси – понад півсотні кілометрів. Ремонт дороги вперше за 40 років. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Оздоровча кампанія в Україні під питанням. Дитячі табори поки зачинені на карантин. Здравниця дорожник у Сирочанському районі – не виключення. Та поки дітям у заклад ЗАСЬ, на нього зазіхають дорослі. Табір, який у власності Дніпропетровського облавтодору, орендує приватна компанія. За договором вона півроку покращувала умови в дитячій здравниці. Та несподівано облавтодор вирішив угоду розірвати і перепрофілювати табір на тимчасовий гуртожиток для дорожників. У ситуації розбиралися журналісти «Відкритого». Дитячий оздоровчий табір «Дорожник», який розташований у Царичанському районі, заснований понад 40 років тому. Сосновий бір, чисте повітря та річка Оріль. У таких умовах щосезону відпочивали 400 дітей регіону. Юлія Буця очолює дитячу здравницю 8 років. Каже, за цей час бачила безліч щасливих облич дітей. Тут у них є прекрасна можливість, хороша природа, приємне времяпрепровождення, цікава програма, річка, ліс. Я думаю, мои лично дети отдыхают здесь на протяжении 7 лет. Они ждут и каждый день спрашивают, когда лагерь? Лагерь – это целая жизнь. Табір, який сьогодні знаходиться на балансі облавтодору, за останні два десятиліття прийшов занепад і потребував ремонту. Старі меблі, дерев'яні вікна та напівзруйновані ганки. Вихователі і батьки неодноразово прохали власника покращити умови відпочинку дітлахів. Ви будете розказувати, що я ніякого відношення не маю до того, що ви представляли тут дітям, коли діти приходили, батьки дивилися на ці розбиті шкафи, на ці ободрані двері. Аби привести дорожник до ладу, у 2019 році облавтодор передав табір в оренду приватній компанії з одноіменною назвою. Та взялася за реконструкцію здравниці і вже інвестувала понад мільйон гривень. Ми його взяли в тому році і почали улучшення. Міжкомнатні двері поміняли, поміняли койки для дітей і багато остального, включаючи навіть ті ж світильники, які були вже в ужаснішому стані. Договір на оренду табору сторони уклали на півроку. Однак домовилися потім продовжити його на 10 років. Коли піврічний термін сплив, з ним збігли і домовленості. Облавтодор вирішив розірвати угоду. На підприємстві запевняють, про своє рішення повідомили орендаря поштою. У товаристві ж дорожник кажуть, ніяких документів не отримували. Більше того, тепер їх намагаються силу міць виселити з території табору. Это мошенничество со стороны руководства Днепропетровского облавтодора, так как мы полтора года ведем наши отношения в юридической плоскости. Вот. Были достигнуты какие-то договоренности, которых нет на листе. Тепер на роль орендаря претендує дорожня компанія з одеським корінням «Автомагістраль Південь». Наразі вона в Царичанському районі оновлює дорогу і на час ремонту бажає заселити в дитячий табір своїх працівників. Ви взяли в оренду об'єкт. Під яке цільове використання? Для проживання.
Проживание кого? Людей. Ну, не общежитие какое-то, да, там. Ну, людей понятно. Каких? Взрослых, детей, инвалидов, рабочих. Рабочих. Для проживания рабочих? Ну. То есть вот и это в договоре так прописано? Ну, в договоре позиции не прописано. Поки одні прагнули заселитися в табір, а інших намагалися виселити, нагодилася поліція. Приїхала врегульовувати конфлікт. Нами буде відкрите кримінальне провадження по даному факту, да? Ну, розумієте, да, провести розслідування. Зі своєї сторони, якби я гарантую, що воно буде об'єктивне, да? Там всестороннє і не приймати там ніяку сторону, а поступимо по закону, як воно должно бути. Нинішні орендарі дитячої здравниці полишати територію табору не збираються. Представники облавтодору наполягають на своєму. Не прийнято, не является основанием нахождением сейчас здесь. Вы говорите, то есть тем самым подтверждаете сейчас, что вы признаете, что договор попередний был припинений, закінчений, як завгодно називаєте, і він же не діє. Зараз дитячий табір-дорожник опечатаний. Сторони намагаються дійти згоди. Однак не виключають, що будуть шукати правди у суді. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.